Вантажівки вже кілька годин стоять у кількакілометровому заторі на Пряшівській об'їзній неподалік Флексу. Причина затору – вантажівка, яка застрягла у одній із вибоїн на дорозі. Зупинився, бо не зміг здійснювати далі рух, бо завис на бампер на машині. Весь рух зупинився. От машина з правої сторони хоче об'їжджати, або дорога завалюється вниз. До вечора вона може завалитися і фура може звернутися в кювет. Ріжа насипана, проїхати не можна. Потім із нас будуть знімати гроші, де зачепив, де царапнув, з водіїв ось кого. Обурені і водії автівок, що стоять у заторі, і ті, що розвертаються та їдуть у пошуках іншого шляху. Кажуть, це не перший і не останній випадок на цій ділянці дороги. Поки відремонтують, мали б забезпечити об'їзд. Очень мені подобаються пробки, то, щоб об'їхали весь город і не можна проїхати. 2 кілометри пробка туди. І проїхати тепер весь треба город, 2 рази об'їжджати. Взагалі невозможно. Ми сюди часто їздимо, невозможно їздити. Недавно колесо розрізали. Возможно, дороги взагалі немає. Через город не можна, штрафують, протоколи пишуть. Сюди невозможно їхати, то бак розорвиш, то ще щось. Водії подзвонили у поліцію, наряд патрульних прибув на місце пригоди. Поліціянти склали протокол, далі суд буде вирішувати, хто нестиме відповідальність та встановить міру покарання. Нагадаємо, нещодавно Кабмін виділив більше 22 мільйонів гривень на відновлення Пряшівської об'їзної. Тож ремонт тут обіцяють розпочати найближчим часом.